психологів, для того, щоб не просто обговорити проблеми в сфері екології в регіоні, а щоб знайти і почути рішення, я прошу всіх і закликаю вас до активного діалогу, бо головна мета сьогодні не просто інформувати, головна мета сьогодні дати відповіді на найгостріші, найболючіші запитання. Що стосується на роботах, смотрите, ми чітко можемо сказати, що співпраця з промисловими підприємствами, з ДТЕКом, з заводами Дніпропетровського дають реальні плоди. Починають установки електрофільтрів на 10-му енергоблоці Дніпровської ТЕЦ, яку ви буквально запустили, вона стала можливою іменно тому, що був знайдений консенсус між владою і собственниками підприємств. Був підписаний меморандум, там більше 20 мероприятий, і вони воплощаються в життя. Така ж робота ведеться теж з гігантом, це завод імені Петровського. І несмотря на те, що там зміна хазяїв, ну, робота продовжується, очисні ставляться. Просто відповідальною за все особою, щоб це була людина, яка буде задавати в майбутньому стратегію і вектори розвитку всього бізнесу. Голова Павло Володимирович, голова постійної комісії Дніпровської Ради з питання положення. Якщо можете не качатися, з місця на місце. Голова Хапово Володимирович, голова постійної комісії Дніпровської міської ради з питання положення. Сьогодні у нашому місті відбувається знакова подія. Практично можна сказати, що наше місто, яке є флагманом з серед обласних центрів за екологічними проблемами в Україні, на сьогоднішній день нарешті переходить у стан флагмана у впровадженні нових екологічних ідей, нових екологічних технологій та нового екологічного мислення у масштабах всієї України. Ми проводимо вперше сьогодні під егідою наших партнерів журналу «Екобізнес» відповідну конференцію з питань поводження з екологічно небезпечними матеріалами, технологіями, яким чином з екологічної проблеми перетворити на екологічні прибутки, на економічні успіхи наші екологічні негаразди.